Адвокат Обсюта представляє інтереси Кузаконя Михайла Вікторовича. Сьогодні відбулося судове засідання у справі за позовом Кузаконя про оскарження двох договорів купівлі-продажу, по яким Одеська міська рада продала товариству «Адвансмент» туалет і зупинку з диспетчерською. Це так звана туалетна схема на Старосиній площі в місті Одесі у 2016 році. Парадокс цього цієї угоди в тому, що Одеська міська рада продала туалет і диспетчерську, яких вже не існувало. Спочатку вони знищили майно територіальної громади, і потім, щоб відвести в оренду цю землю, вони фіктивно здійснили два договори купівлі-продажу. Ми намагаємося довести це в суді і доведемо. Але сьогодні Одеська міська рада вкотре продемонструвала те, що їх цікавить формалізм, а не суть. Хоча в справах відведення земель товариство «Адвансмент» вони ніколи не діють з формалізмом, а завжди порушують закон. А сьогодні вони вимагають від суду якихось дрібниць дотримання, окремо клопотання має бути, а не в позові разом заявлено. Суд послухав сьогодні представника міської ради і відклав засідання на наступну дату, це 13 листопада, в зв'язку з тим, що Одеська міська рада нібито не отримала ухвалу про відкриття провадження справи, хоча матеріали, які знаходяться в суді, стверджують про інше. Вони все отримують, але намагаються дестабілізувати, затягнути процес. Це моя позиція така. Але будемо доводити нашу правоту в наступних судових засіданнях. Що це було і взагалі це затягування процесу, да? Я не юридичною мовою, як кажуть, постараюся так, щоб зрозуміли глядачі або слухачі, не знаю, хто буде читати статті. Абсолютно зрозуміло, що має місце затягування процесу. Чому? Саме по цій справі Старосина площі. Тому що нам стало відомо в самому процесі, що будівля безпосередньо туалету і диспетчерський на самій площі, коли оформлювали цю будівлю, тобто міськрада виносила рішення по відчуженню з майнового комплексу громади цих будівель на користь приватної структури, цих будівель вже не існувало. От. І це зрозуміло вже всім, мабуть, хто приймає участь в цьому процесі, всім сторонам. Да? Це насправді, з моєї точки зору, звичайний злочин, звичайна крадіжка в громади міста Одеси, звичайна, сама брутальна така нагла, цинічна крадіжка майна громади. Тобто, коли робили оцінку цього майна, коли приймали рішення, коли заключали договір куплі-продажу цього майна громади, цього майна не існувало вже в природі. Настільки ця банда, насправді, оцей клан, він настільки нахабно себе і цинічно поводить, настільки плює на законодавство, на всі вимоги законодавства, що вони продають, крадуть майно, яке документально, яке вже знесено, яке вже в природі не існує. Тобто це злочин, і в цьому злочині приймали участь як всі депутати міськради, так і виконавча гілка влади на чолі з мером Трухановим. І ми доведемо це в суді. Саме тому вони пручаються, саме тому оці в судах ми бачимо бажання затягування процесу. І саме цікаве, я вже це говорив колись, що ми дуже, от якщо спостерігати за цим процесом, виходить, що приватна компанія і представники влади, вони у всіх процесах, а в нас не тільки цей процес, виступають як одне ціле. Ви розумієте, який сюр взагалі відбувається? Тобто є приватна компанія, в інтересах якої приймаються рішення міською радою, надаються накази, підписуються певні папери головою міської ради, мером Одеси Геннадієм Трухановим. І оці люди, коли ти їх бачиш в суді, представники приватних компаній, пов'язаних з Трухановим, і самої міськради представники, вони виступають як одне ціле, ви розумієте? Вони сідають поряд, вони співпрацюють у всіх справах, абсолютно. Оце головне, я хочу, щоб ці люди зрозуміли, що в нас немає сьогодні влади, яка виконує наказ народу, наказ одеситів, яка існує і забезпечує саме інтереси громади міста Одеси. В нас цього сьогодні немає, в нас є влада, яка забезпечує інтереси кримінально-олігархічного клану на чолі з Галантерником, які співпрацюють, яким плювати на закон, яким плювати на громаду. Вони крадуть майно громади, як в цьому випадку Старосінною площею. Я ж кажу, що
Я не проти благоустрою, ми не проти благоустрою нашого міста. Зрозуміло, що благоустрій потрібен. Але чому в цьому випадку 29 мільйонів наших з вами коштів витрачається на цю площу бюджетних, наших грошей? Після цього вона по факту, ця площа цілком крадеться. Чому в нас благоустрій перетворюється в передачу золотих земель, золотого майна громади міста Одеси в приватні руки? І це відбувається абсолютно в одну сторону. Тобто, як знаєте, як м'яч в одні ворота. Тобто, такий от, така кримінальна оборудка, яка набула вже якихось таких обертів, ну, шалених в нас в Одесі. Все, що приймає сьогодні міськрада Одеси, все, що підписує голова міськради, мер Одеси Геннадій Труханов, що чогось коштує в комерційному розумінні, да, серйозних коштів, все це підписується і робиться в інтересах приватної компанії Галантерника. Все. Нас немає як виборців тут, не представляються наші інтереси. Нас немає як членів територіальної громади. Так само з літнім садом, так само з Аркадією, з Привозом було, з Сарасіною площею і багато-багато чого іншого. Ми повинні усвідомлювати, що ці люди повинні нести відповідальність перед законом і в першу чергу перед громадою Одеси за те, що вони не робили. І ми доведемо це в судах, будемо відкривати кримінальні провадження. Їх не розслідують, по Старосіній теж кримінальні провадження і не одне. Та їх не розслідують наша правоохоронна система, бо вона теж працює по факту на цих людей, на нашу міську. До речі, поставили мера Одеси Труханова, допомогли йому стати головою міста. От і все. Ми сьогодні повинні добре усвідомлювати, що в нас є, це не наша влада, це влада Галантерника, Галантерника, Ангерта. Це вона нам, ця влада, не належить. От. Вона абсолютно є антинародною, антидержавною, і вона просто знищує наше місто. І все. І ми із-за цього, ми, окрім пліточки, як кажуть, да, Труханівські, ми нічого не можемо отримати. У нас дуже заможне, дуже багате місце, місто, яке повинно розвиватися зовсім іншими темпами. А його просто грабують. От і все. Дякую.